На порядку денному сьомої сесії восьмого скликання Іршавської міської ради 55 питань. Перші, що стосувалися бюджету, освіти та благоустрою міста, ухвалили одноголосно. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Багато питань ми розглянули, ви бачили, і по управлінню поліції, це по спільному функціонуванню наших суб'єктів і, відповідно, сприяння з боку поліції по вирішенню наших проблем. У них є десь свої вимоги, є десь свої пропозиції по доведенню до нормального стану відеонагляду у місті. Обговорили питання бюджетних закладів у комунальну власність Іршавської міської ради об'єднаної територіальної громади. Вдалося дійти згоди в ухваленні рішення утворити централізовану бухгалтерію, штатний розпис та центр позашкільної освіти. Іде мова про загальноосвітні школи нашого міста, також іде мова за дитячу музичну школу, а також за будинок дитячої творчості. Дискусію викликав, безумовно, цей об'єкт, оскільки ми створюємо центр дошкілля і маємо мати базу, на якій він буде функціонувати. Дякуючи порозумінню з районною радою, поки що пройшло все нормально і вони нам передали цей об'єкт. Найбільшу дискусію викликало останнє питання, що стосувалося землі. Після утворення Іршавської ОТГ і надалі земельними ділянками розпоряджається райдержадміністрація. Однак прийняті рішення голови РДА у жителів Іршавщини викликають одне обурення. 15-го року дотепер, до даного часу, до об'єднання, за межами населеного пункту роздано всі почти землі, які раніше належали Лозянській сільській раді. Звинувачувати райдержадміністрації у тому, що вони роздані, я, звісно, не можу, тому що то є прерогатива Держгеокадастру, і тому всі розуміють. Але зміна цільового залежить напряму від райдержадміністрації. Ви у березні місяцю даєте йому дозвіл на розробку плану. Чи у березні місяцю ви звертались до Степана Степановича, чи до колишнього голови села Лози, що зайдіть до мене, хлопці, ми спільно сядемо, подивимося, чи дійсно це людина там правомірно взяла цю землю, чи за якусь вигоду, чи може давайте ми збережемо цю землю для вашої майбутньої ОТГ? Ніде в документах у мене немає такого, де, наприклад, людина звертається, я йому як відкажу, на якому основанні? На основанні того, що я знаю, що буде організовуватися ОТГ, тому я вам відмовляю, чи як. Депутати виступили проти ухвалення подібних рішень, адже перш за все, за їх словами, потрібно враховувати думку громади. Якби я прийшов до кожного з вас думів і почав щось робити, і казати в то закон, бо я мав більше грошей, бо я мав більше сил, то є законно. Якщо брати чисто в законодавчому полі, то, в принципі, сказати по адміністрації, вони ніби роблять все в законодавчому полі. А якщо говорити по факту, то все виходить так, що жителі, допустимо, села Лоза і міста Іршава не мають абсолютно ніякого впливу на використання, продаж чи зміну цільового призначення земель, які знаходяться за межами населеного пункту. Тож на третій годині жвавого обговорення депутати дійшли рішення передати листа зі скаргою до апеляційного суду міста Львова. Лише після чого дію розпорядження райдержадміністрації буде призупинено.